наши баррикады на Киеве, правильно? Друзі, зараз у нас буде продовження нашого заходу. Ми формуємо колону і всі разом йдемо до Алеї Небесної Сотні, яка знаходиться біля ОДА. Там продовжимо наш захід. Дуже прошу зараз орієнтуватися, виходити на середину Майдану. Тому я маю сказати те, що думаю, те, що відчуваю. Лютий 14-го року забрав, мабуть, найкращих синів, які залишились саме там, в 14-му році, назавжди. Мені зараз, в 16-му, боляче спостерігати за тим, що відбувається тут, зараз. Всі говорять, що Небесна Сотня, мої побратими, товариство, так само мої побратими загинули на Майдані. Історію. В нас забирають наші традиції, в нас забирають наші життя. Якщо ми будемо робити вигляд, що нічого не відбувається, нас не стане. Ми маємо право, бо ми виборювали це право на майданах, на барикадах. Ми маємо право. Гуртуємось і вирушаємо колонною. Добре? Да. Слава нації! Спектора! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Артём!